Друзі, підписуйтесь. Коротко по машині DAF. DAF Євро 6, коробка автомат, пробіг 800 тисяч. В дуже-дуже гарному стані, покрашений, прополірований. Відновлений DAF, дуже красивий. Дивимося внутрі. Друзі, підписуємось. Так, вверх дивимося. Тут дивимося. Тут все зроблено гарно. Далі тут все дуже покрашене. Голова супер, як нова. Колеса резина. Резина гарна. Так. Дивимося ззаді повністю. Рама теж покрашена. Коротше говоря, DAF взагалі супер. Дивимося з цієї сторони. Все супер. Все красиво, все хорошо.